Вітаю всіх глядачів Трускавець онлайн. На днях до Трускавця прибула делегація туроператорів із Грузії. Грузини вперше зацікавились курортним Трускавцем, але туроператори відвідали певні санаторно-курортні заклади, поспілкувалися із представниками влади міста, оглянули власне саме місто, тож зовсім скоро можна очікувати, що Трускавець поповниться новими відпочивальниками з-за кордону і на вулицях наших міст можна буде почути вже і грузинську мову. Не говорим для Європи. Ми вже второй год более-менее так хорошо работаем с Европой. Литва, Латвия, Эстония, Германия и больше это вообще группами привозят нам людей. И поэтому цены мы в целом держим для Украины, чтобы наши люди ехали отдыхать. И если брать в эквиваленте до доллара, они приемлемы для всех бывших республик Советского Союза. Это Казахстан, Узбекистан, Туркменистан, Грузия, Азербайджан и так дальше, и те страны Прибалтики, что я называл, могут ваши люди ехать оздоровиться здесь, вода Нафтуся, самое лечебное, что у нас есть, так как у вас Боржоми, у нас есть Нафтуся, аналогов в мире нет.